Всім привіт! Розглянемо другий варіант створення рампи. Обираємо необхідний тул на вкладці архітектури та створюємо необхідний скетч. Видаливши зайве, обираємо інструмент Riser для позначення початку та кінця рампи. Зверніть увагу, незважаючи на те, що нами було вказано бейс та топ рівні вірно, рампа не дійшла до другого поверху. Для цього нам необхідно відредагувати нахил рампи. Заходимо в Type Properties, у меню максимального нахилу змінюємо її на 1. Змінимо тип рампи та товщину. Також можна змінити матеріал. Зверніть увагу, що ця рампа не відноситься до структурних елементів та може бути використана лише для інтер'єрних або екстер'єрних моделей. Ця рампа не може бути заармована або використана як аналітична модель. Товщина цієї рампи так само може бути змінена за допомогою тулу Shape. Рейлінги, які було створено автоматично, є незалежними елементами та можуть бути модифіковані або видалені.